Я рада вам представити нашого ранкового гостя, організатора футбольного турніру, що буде відбуватися у нашому місті, Володимира Чернегу. Вітаємо вас. Доброго дня. Розкажіть же нам про ваш футбольний турнір. Ми хочемо вже заздалегідь повірити наших глядачів, що досить незвичайний футбольний турнір планується у нашому місті. Ми к дню медицинського сотрудника підготовили турнір по футболу, по мініфутболу для людей, которые болеют сахарным диабетом. Я тоже болею сахарным диабетом. Мы играем в футбол для того, чтобы вести нормальный образ жизни, всегда быть в тонусе жизни и как бы понимать и просветить других людей, что сахарный диабет – это не проблема, это не та болезнь, с которой тяжело жить. Все живут сахарным диабетом, мы живем, мы развиваемся. И вот к этому дню мы проводим такой турнир. В 2006 году, в 2016 году мы проводили этот турнир тоже здесь на базе города Николаева. И команда наша лучших игроков выезжала в город Винницу, где проходил отборочный турнир по мини-футболу, чтобы представлять сборную Украины на Евро 2017 году. Наша николаевская команда заняла там почетное 3-е место. Даже некоторые футболисты, наши сотрудники ездили туда и выступали. Ничего себе, можно сказать, что ваша команда – это майбутнє футболу Миколаева. Ну, можно так сказать, да. Скажіть нам, будь ласка, про минулорічний турнір. Чи все відбулось так, як ви планували? І чим цьогорічний буде відрізнятися від нього? Ми проводили в тому році точно такий же турнір. К нам приїжджали сюди представителі з інших регіонів. Це як Одеса, це Вінниця, це Запорожжя, це Ровно. Є хлопці, які завжди займаються спортом, играют в футбол, и мы проводили здесь турнир. Турнир тоже посетили много людей. Для чего этот был проведен турнир? Для того, чтобы людям просто показать, что с диабетом можно жить. Диабет – это не та болезнь, которая будет чем-то ограничивать. Что показать обществу, чтобы люди знали, что какие действия надо делать, когда человек болеет, чтобы мы могли помочь, если у него какая-то тяжелая проблема, потому что диабет – это все-таки болезнь, за которой надо следить, которая серьезная. И для этого всего было сделано, чтобы людям показать, обществу показать, что с диабетом можно жить, что за диабетом надо следить, надо вести нормальный образ жизни, спортивный, и все будет хорошо. У цьому році розкажіть, будь ласка, про команди, які будуть брати участь у турнірі. В этом году у нас будет брать наша команда по диабету, наши ребята, которые тоже болеют диабетом, с которыми мы играли и в том году. В этом году еще будут медпредставители фармацевтических компаний, которые тоже играют в футбол. Будет еще начинается. Чимало команд завітає до вас. Да. І з других регіонів теж будуть приїжджати. Цель всего, чтобы, как бы, опять же, говорю, показать людям, что с диабетом можно жить. Как будет проходить наш турнир? Будут брать так же, как команды, которые люди болеют с диабетом, и также простые люди, которые просто играют в футбол. Предварительно перед этим будет измеряться сахар крови, будет измеряться артериальное давление. И потом в процессе игры каждый тоже может будет подойти и увидеть, какое у него давление, какой сахар. Потому что у людей, которые болеют сахарным диабетом, как сахар может быстро повыситься, так же быстро и понизиться. Это все будут контролировать, показывать. И звичайні глядачі зможуть також перевірити свій стан сахарного диабету? Да, все, которые будут приходить, они могут как и принять в нашем турнире участие также и тобто будь-який глядач, який завітає і захоче спробувати себе у футбольному турнірі, він може брати з собою спортивну форму і грати. Да, без вопросов. Всегда ми всегда відкриті. Ну, футбол це ж гра мільйонів. Якась попередня реєстрація для цього потрібна, чи варто просто прийти і в той же час сказати: "Я хочу з вами грати"? Прийти, набрати 6 чоловік команду,
ми зареєструємося, будемо грати. Угу. Чудово. О котрій годині це все розпочнеться і взагалі за часом, коли це буде відбуватися? В 9 часов утра центральний стадіон міста Миколаєва. На міні-футбольному полі буде проходити турнір. Що ще? Можливо, якісь лекції, можливо, якісь поради від лікарів можуть отримати ваші глядачі, учасники турніру під час цього заходу? Ну, при відкритті, да, буде відкриття турніру, будуть проводити наші врачі з асоціації Миколаївської обласної асоціації діабету лекцію в виді того, що таке діабет, як з ним жити, як з ним боротися, як їх контролювати. Многі люди не знають, що вони вже заболіли сахарним діабетом. Ми будемо розказувати, що треба перевірятися, що треба здавати вовремя аналізи, розуміти, що діабет він рядом, діабет на даний момент дуже сильно молодіє. Раніше були люди більш как бы, старшого возраста болели, зараз діабет все-таки молодіє. Люди більш молоді починають заболівати. Для того, щоб це ограничити, розуміти, треба більше перевірятися, здавати аналізи, контролювати сахар крові, вести нормальний образ життя. Діабет – це болезнь, можна сказати, яка нервна, вона на нервній почві. І от, как бы, от, все це буде розказуватися, об'яснятися в виде лекції, щоб люди знали, що таке діабет, як з ним жити, як з ним боротися. Ваш захід буде як яскравим, так і дійсно корисним. Ви на власному досвіді покажете, що цукровий діабет – це не вирок, і навпаки, необхідно підтримувати себе у гарній фізичній формі, необхідно займатися спортивними вправами, що дійсно спорт допомагає у підтримці здорового способу життя при діагнозі діабету. Так, да, спорт – це неотнімлена від сахарного діабету, тому що сахарний діабет – це коли человек заболевает, у него повышается уровень сахара в крови. Когда человек делает какие-то физические нагрузки, то бишь это ходьба, бег, легкие какие-то занятия какими-то спортивными играми, оно всегда помогает человеку этот уровень сахара снизить своими усилиями и работой организма. Спорт, диабет без спорта – это ни о чем. Ми бажаємо вам успіху на турнірі і сподіваємося, що дійсно миколаївці покажуть, наскільки вони спортивні, що діабет справді не вирок і навпаки необхідно підтримувати себе у формі. Дякуємо вам, що сьогодні завітали до нашої студії.